Три поверхи будівлі на площі Театральні в Ужгороді хочуть без конкурсу продати орендарям. Громадські активісти виступають проти. Кажуть, ця нерухомість повинна продаватися лише на аукціоні або ж взагалі залишитися власності міста. Деталі з'ясовували наші журналісти. Три поверхи, 415 квадратних метрів. Саме цю будівлю на площі Театральній в Ужгороді хочуть викупити орендарі. Нині в приміщеннях мав би бути виставковий центр образотворчої та книжкової продукції, виготовленої в Україні. Проте з моменту оренди в 2013-му тут триває ремонт. Відповідно до законодавства України, зробивши так звані покращення, орендарі мають право викупити ці приміщення. Поступили заяви від тих чи інших орендарів. Це є адміністративна послуга, яка надається нашим центром адміністративних послуг. Ця послуга має певні терміни, і ця послуга може бути розглянута виключно сесією, тобто позитивне чи негативне рішення буде прийматися виключно депутатським корпусом. Що саме зараз на Театральній 7А, нам з'ясувати так і не вдалося. З усібіч тут триває будівництво, і незрозуміло, як саме можна потрапити в приміщення. Тут зачинено. Нас цікавить, як пройти в то приміщення. Ви нам не скажете? Ось сюди. Я не знаю, я тут третю сутку, третю зміну роблю, а як зайти? Тут, там не виходить тільки стройка, більше там до того не попаде. Ми не попадемо на ту сторону. Ага, через це приміщення туди не попаде? Ні, то не попаде, то точно. Ужгородські активісти вже не один рік стежать за долею цієї споруди. Кажуть, рішення про приватизацію намагаються протягнути вже не вперше. Проте дотепер безуспішно. Наполягають, майбутнє цих приміщень необхідно вирішувати за участі громади. Це не просто якась там котельня чи підвал, це три хороші просторі поверхи. На мою особисту думку, міська рада, депутати мають ініціювати громадське обговорення з громадою, що має бути із цими приміщеннями. І навіть якщо ми вирішимо, що ці приміщення не потрібні громаді, ми їх хочемо продати, продавати це виключно на аукціоні шляхом прозорого конкурсу із залученням якомога більшості грошей. Бо зараз ми маємо якогось орендаря з ознаками фіктивності, тому що ми не бачимо там виставок. І рішення, чи залишати ці об'єкти громаді, чи віддати підприємцям, місцеві обранці мали розглянути на сесії міської ради 30 березня. Проте перенесли. Якщо воно не потрібно міській раді, його треба продавати. Ну, я другого шляху не бачу. Тобто, з ваших слів зрозумів, що ці три поверхи не потрібні? Ну, якщо вони не використовувалися до цього часу. В 2013-му міська рада віддала кожне з приміщень в оренду за символічну суму. Ну, на сьогоднішній день за 1900 гривень в місяць. Вони орендують ці приміщення. Ріелтори ж стверджують, ринкова ціна оренди нерухомості в центрі міста в десятки разів більша. В середньому від етажності залежить, від загальної площі, ну, в середньому 500, ну, може доходити до 900 гривень за квадратний метр. Долю трьох поверхів будівлі в історичному центрі вирішуватимуть місцеві обранці на найближчих зібраннях. Якщо просторі площі виявляться непотрібними, ними розпоряджатимуться вже нові власники на свій розсуд.